В ефірі «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Смихвалов. Ми будемо говорити про ментальне здоров'я. Про моє ментальне здоров'я, про здоров'я моїх близьких, про ваше ментальне здоров'я. А з ким ми будемо говорити? Це людина, яка не потребує особливих представлень. Олег Чабан, психотерапевт, доктор медичних наук, професор, автор більше 400 наукових публікацій, засновник Української наукової школи психосоматичної медицини і амбасадор всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я». Я спочатку в двох словах розкажу про цю програму, що комунікаційна кампанія «Та ти як» – це частина всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я», яка впроваджується за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Її мета – сформувати суспільну культуру піклування про ментальне здоров'я. Це державний проєкт, який передбачає формування державної політики, міжнародну співпрацю донорів, партнерів неурядового сектору. Також програма опікується навчанням фахівців, проведенням тренінгів для фахівців з психічного здоров'я тощо. Перед тим, як далі йти, всім нагадаємо, що можете поставити лайк, натиснути на дзвіночок, можете прокоментувати, всі коменти ми будемо читати і на них реагувати. Отже, почнемо з «Ти як?». Коли мене спершу це питали, я сказав, що я бізон. Пане Василю, ну... Тому що це... Але ми знаємо, що 71% українців вже з відчуттям напруженості і стресу. Про це говорить дослідження української компанії «Градус Ресерч». Вона проводила таке дослідження ментального здоров'я. Хотів би спитати, от, що у нас відбувається з ментальним здоров'ям в країні в цілому? От, і наскільки актуальне питання «Ти як?». Питання не те, що актуальне, воно надактуальне. От я займаюся ментальним здоров'ям, треба уточнити, давайте перекладати терміни. Все-таки ми говоримо про психічне здоров'я. Ментальне – це психічне. Коли ми говоримо про психічне здоров'я, ми говоримо про самоусвідомлення, досягнення, збагачення, переборення в своєму житті, де відсутність психічних розладів, психічного захворювання займає дуже-дуже низький відсоток. Тобто ментальне здоров'я або психічне здоров'я – це значно ширший аспект. Що відбувається в Україні? А в Україні, гляньте, ретроспективно навіть не 22-й рік, тому що ми точно будемо говорити про війну, як такий катаклізм, який зайшов в кожну сім'ю у вигляді потужного дистресу, де кожна сім'я, немає, де б вона не була, хоч розділена і діти, і дружини благополучно в Польщі, Чехії, Іспанії, в мене пацієнти вже де тільки немає, Аргентина, Ямайка. Чи вони тут безпосередньо і навіть конкретно на Сході, війна зайшла всюди. Але я нагадаю, що психічне здоров'я – штука, яка не формується от буквально рік-два, і вона сформувалася, чи вона адаптувалася, чи якось. Що було до війни? А до війни була інша велика біда – всесвітня біда, планетарна біда під назвою пандемія COVID-19, яка розігнала людей по домівках, яка залякала, де мільйони було смертей від невидимої зарази під назвою SARS-CoV-2, шматок РНК в білковій оболочці, і українці були в тому числі. Тобто розірвані соціальні зв'язки, дистанційна робота, дітей, яких ти повинен пристосуватися до власної дитини, яку потрібно навчити. А вона тепер з тим комп'ютером, ти навіть не можеш проконтролювати. І оця ситуація, вимушена ситуація, зв'язана з пандемією, великими втратами, затратами на здоров'я, навіть з'явився термін «відтермінована медицина». Іншими словами, в мене хронічні хвороби, але це основне зараз вижити. Це я про пандемію. І ми без перерви зайшли в другу велику біду під назвою «Війна». 2022 широкомасштабна. Хоча я нагадаю, що вона триває з 2014 року. Отже, в нас получилося більш потужний удар, ніж будь-де в світі. Яку би мені називали країну? Навіть країну з можливою локальною війною, яка є явно бідою. Будь-яка війна – це є біда. А в нас широкомасштабна війна. І так соціальні зв'язки були розірвані, напружена робота, економічна подушка просіла, і на це попала біда. Звичайно, що логічне запитання, що відбувається з психічним здоров'ям? Воно починає просідати. Воно нерозривно зв'язано з нашою економічною подушкою, з нашим харчуванням, з нашою роботою, з нашою, кінці кінців, безпекою життя. Що таке війна? Це постійна демонстрація, що тебе, життя твоє, опа, не відреагував на повітряну тривогу, і зникає школа, зникає будинок, зникає щось. Тобто, дійсно, такі удари по психіці, поза всяким сумнівом, ви вже процитували ці дослідження, є паралельні інші дослідження, але цифри абсолютно співпадають. Про те, що удар по нашій психіці привів до того, що в нас виник величезний запит на психічне здоров'я.
Його не можна відірвати, звичайно, від економічних факторів. Я почав з того, що таке психічне здоров'я. Тому такий великий відсоток українців, які говорять, так, в мене порушений сон, так, в мене появився хронічний біль, я тривожна, я боюся, я на будь-який звук, особливо різкий звук, готова падати ниць і повсти, я боюся за дитину, я боюся її відпускати. Тотальний страх – це частина ментального здоров'я. А звідси запит на оцю національну програму. Чи не нормально? Нормально реагувати на ненормальні ситуації страхом, тривогою, злістю, люттю, ненавистю. Зараз ви які б мені не називали негативні симптоми, симптоми знаком мінус. Угу. Будь-який симптом, я скажу, так і це має місце. Ну, людина ж це ж не метр металу, ми ж, в принципі, всі адаптивні. От я знаю, що 70% опитаних українців також при цьому, при всіх цих, ще вважають себе щасливими. Ми там ще робили якісь опитування. Там є певний парадокс. Є оптимізм, віра в завтрашній день. Як воно все це накладається? Там дуже цікава річ, абсолютно вірно. Ну, перш за все, я одразу поясню одну таку базальну річ, яка не залежить ні від війни, ні епідемії, ні пандемії, ні техногенних катастроф. Це біологічна програма життя. Вона є в кожного. От зараз нас тут скільки? Чоловік 10-15. Ми з вами, в нас є програма життя. Вона генетично закладена. Угу. Ну, власне, тому ми не робимо по житті якісь небезпечні вчинки, не будемо брати якісь виключення. Я говорю зараз суто біологічно. От підійшли до краю пропасті, ви там не розмахуєте руками, ах, я тут такий, сякий, тому подібне. В нас є біологічна програма виживання. Дев'яцій ніяких немає. Так, ми говоримо про здорових людей. Ми говоримо про маси. Угу. Тому оця біологічна програма, генетична навіть програма виживання, здоров'я, вона бере своє. Угу. І, звичайно, вона в будь-якій ситуації, хоч пандемії, хоч війни, вона буде викручувати і піднімати нас наверх. Це не те, що буде нація, от ви привели достатньо кошмарну цифру, 70%. Багато з них, я знаю повну розшифровку цього дослідження, багато з них градуса. А багато з них демонструють окремі симптоми посттравматичного стресового розладу, багато з них демонструють ще якісь речі. Але є парадокс. І в той же час відчувають себе щасливими. Здавалось би, ти що? Ти або не розумієш, що ти перше сказав, або не розумієш, що друге сказав. Ну це може бути на одному-двох, але якщо так відповідає тисячі... Ну це статистика. Так. Статистика – це штука, яку можна перепровірити і математично доказати, що дані достовірні. Тим більше анонімне опитування, тут нема що кому приховувати. І в тому, що війна також сколихнула дуже величні речі. Знаєте, є... Зараз я вам поясню на одному прикладі. От є така книга із області фантастики «Катастроф». Американська книга, називається «Молот Люцифера». Ну, мені прийдеться дуже коротко переказати, щоб була ідея, до чого це все йде. Люцифер – це комета, величезна комета, яка валить на планету Земля, і про неї відомо, що вона долетить, вона впадає в океан, а відповідно підйом висота хвиля позмиває все на континентах, людство практично може зникнути. Угу. Всі це знають, але не знають, що робити. Ну, якісь плани там виносять, там, чи лодки, чи ще якісь речі, чи в космос забратися. І тут проводить кілька паралелей різних сімей. І одна з них, одна з ліній – це батько, який розлучився своєю дружиною, і на ньому залишився його син. Але він ніяк не може трудовлаштуватися. Угу. Він розуміє, що він сина не забезпечить. Ніякого там коледжу, а тим більше університет і не світить. Він не може дати йому достойне життя. І в нього постійно крутиться одна думка – не варто жити. Угу. Не варто жити. Це не життя, це одна мука. Але дитина, щось треба з нею ж робити, ну це ж твоє. Він дуже любить свою дитину. І що він робить? Він думає наступне, я так вчиню, застрахуюсь на велику суму і зникну з цього життя випадково, і дитина буде застрахована, вона отримає цю страховку і так далі. Нагадую, комета летить. І для цього він записується в керівники бойскаутів, тренінги, навчається і веде свій табір, в тому числі не табір, а загон бойскаутів, цих дітлахів в гори, там є база, і з ним його дитина. І от вони піднімаються в гори, він знає, що от тут поворот, і там далі метрів 200, і вже буде база, де будуть зустрічати їх інші керівники, де є харчування, де є то. І в цей час звучить гул. Що він хоче? Він хоче відпустити загон, повернути наліво, якоби оступитися, і страховка, закінчити життя самогубством. І, відповідно, дитина переживе, але буде мати оцю всю велику суму. Але він чує, як трясеться земля, і він розуміє, що комета добралася до планети Земля.
Прийшла велика біда, велика катастрофа, велика хвиля, яка йде, яка буде змивати міста, буде змивати те, але вони в горах. І його раптом доходить думка, що, можливо, не так багато людей на цій планеті Земля виживуть, в тому числі їхні діти, його дитина, тому що вони в горах, але він тепер їй потрібний, їм потрібний. Велика біда переосмислює і заставляє людину жити, включати резерви, те, про які вона не думала. Я нічого хорошого не бачу в війні, але погодьтесь, ще такого об'єднання, яке зараз відбулося, такого ступеню довіри тим, хто керує і той, хто проводить ці ідеї, ще не було. Я ж спілкуюся з багатьма, і з ветеранами, і з військовими, і ті, які матюкаються, і виживають, і знову вертаються на фронт. Я з ними говорю в деталях. Я розумію, що це працює, оце нове бачення свого світу. Окей, тоді, якщо ми говоримо про те, що адаптивний інструмент, як кожна персонально окрема людина, так і суспільство в цілому, у нас настільки адаптивний, що дозволяє долати такі загрози, в принципі, там прилаштовуватися, бути оптимістом, вірити в завтра, то наскільки, в принципі, сама по собі проблема цього там загрози ментальному здоров'ю суспільства, чи не є вона перебільшена? Ні, не я, є. Я читав дослідження, що у нас там 15 мільйонів потребуватимуть допомоги Міністерства охорони здоров'я. Ну, різні дані. ВОЗ приводить, так. Наше Міністерство охорони здоров'я от, наскільки, приводить. Може це якась переоцінена, нам вистачить нашої адаптивки? Ні, не вистачить. Я це говорю з реальної практики. Тому що я починаю з 7:30 свій робочий день і одразу починаю з консультацій. І пацієнтів, по-перше, стало значно більше. Угу. Без всякої статистики і звернення до того, чим оперують цифри ВОЗ, є динамика, їх стало більше. І їх ще, мабуть, буде більше. І емоційні розлади, постресові розлади починають рулювати, виходити наверх. Я не кажу про посттравматичний стресовий розлад, тому що тут може бути якийсь варіант перебільшення, то треба дуже точно діагностувати, бо в кінці кінців це стигма. У нас така ідеологія, міф. Раз ти в біді, в тебе повинен бути ПТСР. Ну так, у нас інша стигма виникла. Ти попав в ДТП, в тебе ПТСР. А ти попав в біду зґвалтування насилля, в тебе ПТСР. Ти пішов на нульову, на першу лінію, в тебе ПТСР. Воно не так? Це не так. Окей, це цікаво. Це не так, тому що якщо на людину навалюється величезний стрес, до якого вона не готова. Це називається такий дистрес. Бо в стресах ми живемо всі, кожного дня, абсолютно. А от дистрес до нього не вчать ні в дитячому садочку, ні в школах. Ще на неї навалилася, вона не готова. Вона дасть стресову реакцію. Гостру стресову реакцію, іншу. І 80% справиться через 1-2 година, день-два, все це пройде. Тому що вона вернеться до кружки з чаєм, вона вернеться до друзів, вона буде говорити, вона зв'яжеться телефоном, вона буде забезпечена якоюсь їжею, ще чимось і так далі. Тобто вона включиться, оця біологія буде брати в неї. Мама переключиться від власних переживань на дитину. Дитина переключиться на друзів, тому що вона під час обстрілів не була в гаджеті і не спілкувалася в Фейсбуці чи ще в якійсь ерунді і так далі. І 80% людей вирулюють з цієї ситуації, самі вирулюють, я без скажу, всякої медичної допомоги. Я кажу, що це мене дуже тривожить, тому що, в принципі, всі кажуть, що всі ми травмовані, суспільство травмоване, країна травмована, всі ми будемо лікуватися. І в мене щось, от, в принципі, виникає питання. Давайте тоді уточняти термінологію. От я боюся, коли починають розкидатися термінологію. Тому ми з вами тут там. І за цим губляться. Почнемо з того, що експерт ВОЗ заявив, що 10 мільйонів українців, це 25%. Це ще запитання, скільки нас українців, скільки на сьогоднішній день. Є різні цифри. Абсолютно. А скільки українців залишиться за кордоном після війни і не повернуться? І скільки буде реально українців в Україні? Те, що нас дуже багато і в Канаді, і в Польщі, це зрозуміло. Лібанова, якщо не помиляюсь, десь 35 мільйонів, щось таке. От будемо говорити про десь, я також прикидаю, думаю про те, чим ми будемо займатися, скільки потрібно спеціалістів. Ну, нехай 35 мільйонів. Отже, 10 мільйонів. Експерт ВОЗ заявляє офіційно, не просто там на Фейсбуці висказав свою думку, заявляє, що на думку ВОЗ 25% 10 мільйонів українців, можливо, будуть мати певні психологічні проблеми. От він це заявив. І зразу всі схопилися за цифру.
Як? Половина населення, навіть стільки-то чи стільки-то, а тут зразу міністерство дало свою інтерпретацію, біля мільйона будуть потребувати психофармакотерапії. Да, психіатричної, це якась страшна цифра. І тоді я вертаюся і говорю, так прочитайте, що заявив експерт ВОЗ. Вони також не розкидаються словами. Він сказав слово «можливо» будуть мати. Слово що таке «можливо»? Possible. Так. Можуть мати, можуть не мати. І тоді ти вертаєшся до проблеми, про яку він заявив. Не про психічні розлади, він сказав, а психологічні проблеми. В тому числі слово «ментальне здоров'я». Угу. І тоді відкривай Вікіпедію, читай, а що таке психічне здоров'я? Тому що в нас один великий міф. Психічне здоров'я – це відсутність психічного нездоров'я. Хвороби. І, до речі, не зрозуміло, що це таке, тому що… Ну, от якщо скажуть, він психічно хворий. Мені зрозуміло, як лікарю, про що вони говорять, не будемо уточняти діагнози. От людина, яка має психічний розлад, він має психічне здоров'я? Немає, тому що він психічно хворий. Ну це не так. Психічне здоров'я, там дуже багато уточнення і є дуже чітке визначення того ж ВОЗ, роз'яснення, психологічна інтерпретація, соціальна інтерпретація, де психічне здоров'я тільки частка відсутність психічного розладу, психічної хвороби, а все інше – задоволення від власного життя, самореалізація, вміння переборювати якісь перешкоди в власному житті, досягнення, гедонія, слово задоволення і так далі, і так далі. Оце психічне здоров'я. От ти відчуваєш себе класно, нормально, бойовому. Навіть якщо в тебе як трапляється якесь погане щось в житті, ти все одно його переборюєш і маєш досвід цього всього. І рухаєшся по житті, щоб в кінці життя сказати, блін, ну то так файно було жити. Окей, а боротьба з власним гедонізмом під час війни – це психічно розлад чи ні? Ну, що ви закладаєте? Боротьбу з гедонізмом? Ні, ну то… Скоріше, з проявом гедонії. Ні, ну, умовно кажучи, як отримувати задоволення від життя під час війни? А чим тоді боротися з ним? Може доєднатися до нього і ділитися, і ділитися один з одним. А як, як ти тримаєшся? От як ти тримаєшся? Я ж знаю, що ти не вживаєш алкоголю. Ага, так, а чого ж ти так добре тримаєшся? Чого ти так посміхаєшся щиро? Ні, цим треба ділитися. Направду так, чим більше великих неприємностей, біди, ну, війна охватила всю державу, зрозуміло, економічно просіло, бізнес багато зрушив. Але я знаю про стартапи. Я знаю про те, що я кожного дня слухаю наших то британських, то чешських, то німецьких, то американських гостей, які заходять до нас з пропозиціями. А давайте співпрацювати. Ну, моя область – це от те, що ви сказали. Психічне здоров'я, психіатрія, підготовка спеціалістів. От буквально з нашої клініки, з кафедри я прийшов до вас, і почали переговори з американськими колегами. Які точно так же хочуть впроваджувати перед ними буквально за годину. Я ж сказав, слушайте, друзі, любимі мої, наші закордонні партнери, дайте я пацієнта подивлюся, тому що це військовий, його не можна тримати. Він повинен проконсультований бути і так далі. Тому одночасно щось і починається, не тільки руйнується. Знаєте, основна ідея, коли працюєш з будь-яким пацієнтом, і це можна поширити як ідею до будь-кого, навіть не з пацієнтом. Ну, мені простіше говорити про психотерапію і так далі. Ми беремо і працюємо не з тим, що він втратив, а те, що він зберіг. Угу. І ми його роздуваємо. А ми починаємо з чого? Знову ж таки, що в тебе є той стержень, який вивів тебе. От я сьогодні говорив, консультував хлопчину, тільки я не хочу якось, щоб не відбулося його... Неетично, щоб не було. Да, щоб не порушити етичних норм, а це для мене дуже важливий момент. Ну, спробую чуть приховати його. Звичайно, ніяких імен бути не може. Не вказую просто, звідки він і що. Він втратив на його руках, вбивають його мама, і на його руках залишаються його брати-сестри. Можливо, ця історія, скоріше всього, вона десь проходила по мас-медіа, тому я не хочу більш деталізувати, але я до чого веду? Чому я його з ним його консультував? Тому що він звернувся з проблемою, яке торкається психічного здоров'я. Далі не пояснюю, що саме. Але одночасно я розумію, коли я почав з ним розмовляти, що така величезна біда, яка навалилася на нього, раптом зробила з нього дорослу людину з величезною відповідальністю. А до того він таким не був. Далеко не був. Це знову про адаптивність тоді? Адаптивність і відповідальність. Що таке адаптивність? Ти пристосувався. Пристосувався. А тут не просто пристосувався, а ти потягнув за собою тих, хто ще не пристосувався. Мізки, ну, вони дітини, вони швидко дозрівають.
От діти, батьки добре знають, що там, де відбувається якась біда, діти буквально стають дорослими. Вже немає якихось там шурпанини, бігатні і так далі. І допомагають, і несуть важкість і так далі, тому подібне. Чому? Да? Це дійсно адаптивність, але працює сімейність. Уявіть, що ця сімейність працює зараз в усій Україні. Повертаючись до цифри в 15 чи, там, чи 10 мільйонів людей, які, можливо, будуть потребувати, якою взагалі психологічна, якою має бути у нас система взагалі побудовуватися надання допомоги? Це от якісь там психологічні ЦНАПи мають бути, це сімейні лікарі. Куди піти? От як має виглядати ця воронка, яка насправді зможе супроводити людину? Ну, от якщо... не дуже очевидно, просто чи зможе наша от медична галузь все це перетравити? Ой, ні, не потрібно, і це буде велика помилка, якщо сказати, є Міністерство охорони здоров'я, от і займайтеся. Поліклініки, лікарні. Знову вернемося до ідеї. Психічне здоров'я – це лише частина відсутності психічного розладу. Тобто, конкретно лікарі, які повинні займатися. Тому цим повинні займатися всі. Якщо ви зайдете на сайт, де як програми по збереженню психічного здоров'я нашої нації і соціальної адаптації, і так далі, ви побачите дуже багато векторів. По-перше, зрозуміти, а скільки реально людей, скільки потребує допомоги. Друге, якої допомоги? Третє, те, що ви запитали, ну от ми визначились, нехай воно підтвердилося, оця цифра і запитання, куди вони повинні йти. Тоді ми йдемо, оце ідея, не ми створюємо, от я з Чабан сидить, ще когось там навчив, і говоримо, приходьте до нас ніхто не йде. Тому що люди займаються своїм. Хто бараболі сажає, а хто зуби лікує, а хто вважає, та не сплю ночами, це не проблема. Значить, ми повинні навчити тих, до кого вони підуть і без мене. А до кого вони підуть? Сімейний лікар. Точно. Вони підуть до сімейних лікарів. Друзі. Друзі – це така річ. Друзі не є фахівці, друзі є хорошими друзями, вони можуть допомогти, але ми говоримо про фахову підготовку. От зараз програма направлена на що? Уже багато сімейних лікарів, тобто ті, які найбільше охвачують. Хочете ви цього чи не хочете, чи з вакцинаціями, чи з дітьми, ви все одно йдете до сімейного лікаря. Ви до нього попадаєте, і лікар, окрім своїх питань, які торкаються там гастроентерології, дихальної системи, поставить ще кілька питань в області ментальності. А це не утопія, щоб лікар такий був фактично багаторукий Шива, який вміє там і це, і це, і це. Ні. Іде мова про така штука, такий мудрюваний термін скринінг. Ага. Скринінг передбачає не діагностику, а направлення думки в цю сторону. Угу. Ну, от, наприклад, ну, щоб не за термінами не завалювати передачу. А заваліться. Будь ласка. А самі популярні скринінгові шкали, наприклад, на депресію, так звана PHQ-9. Угу. Шкала, яка складається всього-навсього з 9 запитань. Причому там потрібно поставити лише перших 2, так звана PHQ-2. Якщо дали відповідь позитивні, ви перейти на 9. Угу. Такий собі самостійний питальник, який ви можете самі, он, без мене, відкрити телефон, забити 3 букви PHQ-9 і пройти опитування. Таких скринінгових шкал достатньо багато. Угу. На тривогу ХАЦ, на депресію, на інші прояви, стресових проявів і так далі, і так далі. І якщо ти проходиш, оце ми, наприклад, вручаємо, і будемо вручати, і навчати тим же сімейним лікарям, вони від цього не стануть психіатрами. Тобто в них фактично будуть такі інструментарії, там лінійки, штангер-циркулі, ще щось для того, щоб будуть прикласти до людини? Будуть клінічне навчання. По-перше, вони можуть бути ставити, тому що все-таки підтвердження симптом, синдром, те, що вони виставляють, це клінічна бесіда. І буде інструмент, який можна, от сидить 20 чоловік на прийомі. От вони сидять рядочком, а він починає прийом. І він виходить і каже, будь ласка, заповнюйте ці, зайдете, коли ви зайдете до мене, ви одразу мені показуєте. І дивиться. 5 балів, 3 бали, 2 бали, опа, 7, 8, 9, 10 балів, стоп, давай я поставлю йому ще додаткові запитання. Це той варіант, коли у нього вже направляється хід думок, що треба говорити і щось робити з mental health, з його психічними якимись проблемами, тому що вони впливають на його соматичний стан. У мене тоді ще уточнююче питання. Як мені самому визначити, по-перше, що мені треба бігти? Чи там моя родина, дружина має сказати, що там Василю, а чи не пора б тобі сходити? І друга історія, як зробити так, щоб не захлинулося на сімейні лікарі, якщо до них побіжиться одразу 10 мільйонів? Ні, 10 мільйонів, ну вони і так підуть до них, тому що вони будуть вести своїх дітей, будуть нести свої, вибачте, гастрити, будуть коліти і тому подібне. Ну я зараз не про це. Я свого бачу. Тому зараз ви торкнулися ще одного пласта програми «Ти як?», «Ментально
ментального здоров'я, і, власне, воно багаторівневий варіант. А окрім того, щоб визначитись, комусь допомогти, давайте створимо психоосвіту. От зараз чим ми з вами займаємося, крім того, що ми розмовляємо? Ми впроваджуємо елемент психоосвіти. Хочете ви цього чи не хочете? Ви ділитеся зі мною своєю експертизою, це правда. Так, але є мікрофони, і ця інформація починає поширюватися. І хтось після нашого запитання, після вашої відповіді, мого якогось пояснення, подумає, ти диви, я три ночі не сплю, так можливо треба звернути увагу, що це не просто я не сплю, тому що думаю про дітей, тому що думаю про завтра, а скоріше, можливо, ще якась біда. Так давай я уточню в когось, чи в свого сімейного лікаря, чи залізу в інтернет і поспитаю, чи буду шукати уже спеціаліста, яких точно так же ця програма передбачає, що окрім дачі знань сімейним лікарям, от лікарям загальної практики, гастроентерологам і так далі, ми яких ще будемо навчати, а вони вже починають навчатися, от конкретно наша кафедра проводить підвищення кваліфікації. Так ще й зросте кількість спеціалістів. І психіатрів, і психотерапевтів, і медичних психологів, і державні замовлення на них зросли. І вже цьому році я працюю в Національному медичному університеті Богомольця. І вже в цьому році університету видали додаткові місця, бюджетні місця, знову ж таки, для наших медичних психологів, які вміють діагностувати, лікувати, співпрацювати. Тоді ще одне незручне питання. Дивіться, от а що незручне? Ну не знаю. Я не бачу ніяких незручних. Може зручне. Дивіться, у нас от фактично виявився такий, у нас попит з'явився на психологію та на як послугу. І у нас насправді на цьому ринку почали гриби рости психологи, практикуючи, не практикуючи, психологині і психологи в Інстаграмі, психологи, психологині в Тіктоках, в Ютубах, блогери, подкасти. Як, це правда. І що з цим робити? Як не наразитися на людей нефахових? Тому що люди працюють елементом такого активного... Перепровіряй. Якщо дійсно виникає запити, а я реально чую це від тих пацієнтів, які з рекомендаціями працюють, це вони активно продають свої послуги. Це ж фактично методом сарафанного радіо. Вони продають... Що вони продають? Вони продають, говорять, я пройшов курси по когнітивно-поведінковій терапії. У мене диплом. Нехай. А хто ти? Хто ти? Ну, людина показала диплом, я закінчив. В тебе є якийсь, ти належиш до якоїсь громадської організації, яка яка контролює своїх членів, яка їх перепровіряє, яка проводить супервізії. В тебе є базова освіта, де ти пройшов елементарне знання психіатрії, і щоб не займатися психологізацією, це не хороша річ. Рік займався. Психіатрії? Ні, люди можуть так говорити. Ні, вибач, це не серйозно. Як мінімум. А що в кінці, да нічого не робити. От біда в тому, що ми намагаємося одразу встановити контроль і якби їх розігнати і так далі. І в тому, що оцей бронюнський рух, я його назву так, психологічний, який виникає в каламутній воді великої біди, великого запиту і розгубленості, а в кого, власне, питати, де випливають різні терміни. Ви думаєте, що тільки в Україні такі подібні речі спливають? Да вони де завгодно можуть спливати. І іноді чуєш такі пропозиції навіть із заходу від наших любимих, хороших колег, які на голову не одінеш і думаєш, ні, таке в нас точно не буде. Воно і в вашій країні не прижилося, і повірте, я ті бубни не буду ніяк пускати в Україну, там, де я в оцю езотеричні речі і тому подібне. Мені страшно. Кінці кінців, якщо ви вибираєте якогось психолога, психотерапевта онлайн, запитання не в тому, що він, який він яскравий зробив свій сайт і який він повісив 1-2 дипломи. Ну, по-перше, базова освіта повинна бути. Як мінімум, гуманітарна. Друга, спеціалізація і не один тиждень. Він дійсно може бути. От зараз, знову ж таки, медичний університет починає давати додаткову освіту для того, щоб психологи ставали медичними психологами. Угу. Заходьте, будь ласка, на сайт, познайомтесь. Там дійсно, там буде знання там буде знання медицини. Їх починають вчити психологів ще медицині. Окей. І тут вже є специфіка. Патопсихологія, психотерапія, психіатрія в кінці кінців, щоб не було дійсно випасання психічно хворого, наприклад, з великим біполярним розладом чи шизофренією, з м'які форми шизофренії, шизоафективні і так далі, його намагання зрозуміти конфліктів, проблем дитинства. Я зараз нікого не ображаю своїх аналітиків, самого психоаналітичного освіта, але щоб оцього не було, оцієї профанації,
Ну, значить, потрібно перевіряти цих спеціалістів як мінімум. Друге, в них відбувається якась сертифікація, хтось їх контролює. Він не може бути просто сказав, а я ось отримав освіту. По-перше, зараз отримати освіту також є вимоги певні до того, щоб ти вступив, наприклад, в якусь громадську організацію, яка надає освіту. І там також є критерії, які ти перевіряєш. Я не говорю, що вони настільки жорсткі, що не можна там проникнути людини з якимись психологічними проблемами. До людей з психологічними проблемами дуже багато. Але вони є. І ми говоримо, знову ж таки, про освіту самих освітян. Ми ж точно так же проходимо курси по педагогіці. Я викладаю медичну психологію, запитання, а де я її навчився? Що, я сам собі намалював диплом, що я спеціаліст? А я ні. Будь ласка, покажи диплом спеціалізації, що ти спеціаліст по медичній психології, і ми підвісимо твій диплом на сайт університету, щоб люди бачили, що медичну психологію викладає людина, нехай вона доктор наук, професор, яка має освіту в медичній психології. Нехай це буде навіть забюрократизовано, але ці рамки починають відсікати оцих шарлатанів, які вспливають на модному слові «я всіх можу всім допомогти». Я просто кажу, що мені страшно, тому що от Фейсбук я дивлюся, якісь мої знайомі. Ви що в Фейсбуці? Що? Ну, так. Да. Кошмар. Ну, життя таке, не ми такі, життя таке. Ні, треба стежити. За різними соцмережами. Ну, ми ж людини, теж в мене своя травма інформаційна. Я дивлюся, що якісь спільні знайомі, вони раз стали психологами, я дивлюся, раз у них потім якась практика з'явилася. Я думаю, боже мій, що відбувається? Ці люди, відбувається волонтерство навколо психології. Можливо, це виправдовує час, в якому це відбувається. Коли люди реалізують свою альтруїстичність, ну не можуть всі бути на передовій, для цього треба і навики, і так далі. Всі можуть бути. Вірно. Так він реалізує там, де він вважає, що він може досягнути, не розуміючи, що це дуже складна професія, і рівень вигорання, бернаут-синдром або синдром професійного вигорання у медиків, у психологів один з самих високих, ну як і педагогів. Тоді давайте, може, якось в практичну площину. От ми всі пережили там травень, наприклад, в Києві, хто був з постійними фактично обстрілами. Я був. От що робити, коли от воно все так відбувається? Як зберегти свою менталочку? Я пам'ятаю, всі там всі з колами з такими під очима ходили, невиспані, злі, бадьорились, та, але ну, було погано. От, як робити так, щоб... Всім було погано. От, якісь конкретні поради є от в таких от обставинах? Є конкретні поради, і це дуже часте запитання, тому що все одно обстріли тривають, хоча вже більш контрольовано, але уявіть, що ви живете в Одесі, чи живете десь в Донецькій області, і зрозуміло, мене що інше. У мене знайомі одесити, вони ці три дні так собі теж в такому... А згадайте, а ми в Києві не те ж саме переживали? Я не до того. Я до того, що це потрясає, і що мирний далекозахідний Львів. Що, не прилітали ракети? Прилітали. Бабах посеред міста, в історичну частину міста. Тому тема актуальна, суперактуальна. Якщо тебе накривають емоції, а емоції не мають логіки. Емоції з логікою не дружать ніяк. Окей. Перше, вони значно сильніші і значно потужніші, і заставляють інколи тебе робити дурниці. Тому з емоціями можна воювати не переконанням, не іншими емоціями. Ну, іншими. Людина налякана, їй не скажеш, а подивися веселий фільм, там все нормально. Вона скаже, слухай, йди до психіатра. Ні, з емоціями можна воювати діями, якимись логічними діями. Ситуативними препаратами. Елементарно займися тим, що ти реально можеш себе контролювати, що ти можеш контролювати. Ти можеш проконтролювати, тобі страшно, тому що годить, але нагодувати дитину потрібно? Окей. Нагодуй. А що ти будеш годувати? А їй це не подобається, вона їла вчора кашу. Угу. А все, забудеш, і це не буду їсти. Дивіться, скільки ми часу вже тратимо на одну кашу. Тобто, коли ти починаєш робити контрольовані дії, будь-які, те, що відноситься до сім'ї, до роботи, те, що ти контролюєш і те, що ти отримуєш тут же результат. Це питання механіки, моторики, щоб переключити. Та все взаємозв'язано. Я сказав, тут і логіка, і дія, яка конкурентна до наших емоційних речей і так далі. Друге, коли ми боїмося, коли людину накриває страх, тривога, переживання, переключись на когось іншого. Біля тебе така ж сама, наприклад, маленька людина, чи немічна людина, старенька людина і так далі. Як ти думаєш, що вона відчуває? А от попробуй
не себе заспокоювати, придумувати, як себе заспокоїти, а попрацюй на неї, окрім годування. Коли ми переключаємося на когось, рівень нашого емоційного збудження завжди знижується. Ми надали допомогу, відійшли, і знову ми починаємо тривожитись. Це росте. Значить, ми знову шукаємо об'єкт, зовнішній об'єкт. Коти, собаки, ворона за цим дивиться, їй все одно. А зараз котів скільки неврозів. Слушайте, ми годуємо бездомних котів, скільки я вже бачив котів, які від грому. Як виявити невроз у кота? Реакція на звук. Реакція на звук? Так. Якщо кіт починає... Якщо кіт починає ховатися, ні-ні, нікуди він миттєво прижимає вуха і намагається забитися в темноту, в щілину, кудись під. Це значить, скоріше всього, що в нього невротичні переживання. Всім нашим котолюбам. Оці, в мене також котів. Повно котів, а ще годуємо 15 безхатченків. Тому я їх прекрасно вже розумію їхню психологію, хоча я не є зоопсихологом, це окрема область науки, але багато чого в цьому розумію. І в собак точно так же неврози. Точно ті ж речі. Переключися на них, допомагай їм. Вони більш немічні, чим ти, бо в тебе ще є розуміння, що можна піти, куди поїхати і так далі. Це другий був факт. Перший – це роби якесь діло, включайся в роботу. Друге – ти переключаєшся на допомогу комусь. Третє – працюй своїм тілом. До душі ще доберемося, як там заспокоюватися. А працюй своїм тілом. Ну, елементарно. Ну, збудження. Що це таке збудження? Це одночасно і нервування, це і тремтіння, це зжаті кулаки, це зуби ходять ходуном, клацають і так далі. Дихати? Ну, почекайте, що дихати. Давайте потремтимо разом. Є навіть техніки тремтіння. А ситуація сама підказує, як ти реагуєш. Чому ти тремтиш? Це ж ти не придумав, а давай я потремчу, тому що я боюся. Це виникло автоматично. Тому що значить, організм вже зараз починає скидати лишній кортизол. Річ в тому, що ти під час сигналів тривоги, бомбардування не можеш бігати по галявині, по дорожці і займатися фізкультурою. Ти повинен залишитися статично в цьому приміщенні 2 на 2 метри. Все. В тебе зона 2 на 2. Працюй в ній, але ти починаєш тремтіти. Це те ж саме, що еквівалент бігання. І давайте попробуємо посилити це тремтіння. Кидаємо на підлогу все, що в нас є. Є матрасик, окей, нема матрасика, підставляємо щось. Лягаємо, підгинаємо ноги на спину і реально починаємо тремтіти. Я вам дуже популярно переказав техніку нейрогенного тремтіння, яке знімає оце емоційне напруження. Цікаво. Руки в кулаки, зжали. Для чоловіків розслабилося, проговорили неформальне слово. Це не обов'язково. Це клін-кліном, та виходить? Ні, це також зняття напруги через тискання, через спалення і розслаблення. І тут уже накладається і дихання, і відволікання на щось інше. Дихання за квадратом, там 20 методик дихання, я їх там на своєму ютуб-каналі вже стільки начитав, 100 разів перечитав і ще раз повторюю. Соматика лікує? Так, звичайно. Окей. З дітками як говорити? От як їм пояснювати, що відбувається? Особливо... Скільки років дитині? Ну, мої, наприклад, зараз 8. 8. Половиною. Вже розуміє. Все розуміє, все знає. Бачите? І тим більше ситуація війни заставляє їх навіть інтуїтивно швидше розуміти. У нас головні всі розмови про війну. Про танки. Це не дуже добре, тому що такі речі фіксуються. І знову ж таки, почнемо з того, я недаремно запитав, скільки років, тому що все залежить від скільки років. А чим менша дитина, тим більше демонстрація собою. Як ти себе поводиш, інтонація голосу, твої рухи, твоя плавність, не дивлячись, що тобі хочеться по стінах лазити, чим більш старша дитина, тим більше ти розмовляєш як з дорослим. Звичайно. А якщо ти розмовляєш як з дорослим, то ти включаєш те ж саме. Відповідальність, нагодуй братіка, допоможи мені ось це перенести, зроби це, давай разом підемо, то зробимо. Тобто ти розмовляєш як з другом, партнером, допомагаючим і так далі. Розуміючи, що він і так повинен давати. Вони і так пірнають, як правило, своє віртуальне простір і починають спілкуватися один з одним. А чи ти знаєш, про що вони спілкуються? Знаю. Про ігри, про книжки, про пригоди, про шахи. Чудово! От він вам все і підказав. Значить, ігри, про книжки, шахи і так далі. Достаємо. Ми читаємо, так, багато. Читаємо в ролях.
Це ще крутіше діє, чим просто самому читати, а він, вона пасивно сприймає. Ні, я читаю голос. Ні, читаю, я говорю вже чуть старший вік, коли діти читають. Угу. Коли вони читають, і ти відкриваєш книжку, і давай, розподіляємо ролі. Ну, окей, все, я зрозумів. Більш простій. Ти колобок, ти в нас тут така ніжна, смішна, а я ось оці лисиця, вовки і так далі. А я цибуліна. І що каже колобок? Цибуліна, окей. Це реально працює, тому що оці мікроспектаклі, вони, по-перше, зближують. По-друге, вони привчають дитину до книги, а це в даний момент така величезна стала проблема. Я щасливий, що моя дитина читає багато. Повірте, це велике щастя, тому що зараз вручити, щоб вона була спокійна, гаджет, і потім думати, як в нього забрати той гаджет, ще й невідомо, де вона літає. Гаджети харам. От, про стигматизацію, що от ми зробили вже великий крок вперед, і психологія вже не є такою стигмою, як суспільство, коли казали, що якщо ти пішов, то ти з привітом. Але як це викорінити? З одного боку, і як це насправді от не зробити, щоб воно стало прям, не знаю, модою? От, тому що, щоб мене захоплювалося психологією як такою скрізь, щоб ми в будь-якій життєвій дрібній ситуації, коли організму треба адаптуватися, ми не бігли шукати милиці чужої людини, щоб ми вчилися самі справлятися. Хороший психолог ніколи не буде милицями і ніколи не буде працювати на залежність від нього ж, від психолога. Хороший психолог, той, який фахово працює з відповідальністю і розумінням, що з пацієнтом, зробить, щоб всі наступні кроки пацієнт робив і жив по житті сам. Якщо ж він не фахово працює, то той буде ходити до нього все життя. Я зараз не про тривалий психоаналіз, який там далеко заглиблюється, я про інше. Антистигматизація, по-перше, роз'яснення. По-перше, оці мудрюне слово psychoeducation, психоосвіта, донесення про те, що до психологів свій гінеколог, юрист і психолог – це стандарт цивілізованого світу. Є такий жарт американський, мені дуже подобається. Коли роботодавець знижує зарплату своєму працівнику на $50, той тут же біжить до свого психолога, щоб заплатити $100 і заспокоїтися. Слово «заспокоїтися» стає більш ключовим і більш значимим, чим навіть фінансова сторона. Це окрема тема, тому що я розумію, що для багатьох фінанси це надзвичайно критичний момент. Ми такі специфічні 90-ті пережили. Ну, але давайте про те, що дійсно ми входимо в цивілізований простір, де слово «психологія» звучить як звичайне. Навіть слово «психіатрія» вже приймається, і це не те, що я сходив до психіатра. Кожний психіатр, по-перше, повинен пояснити, по-перше, він психіатр. Я завжди своїм пацієнтам, якими зустрічаюся перший раз, пояснюю, що я зобов'язаний, навіть якби я цього не хотів, я зобов'язаний за законом психіатрії захищати інформацію про них. Угу. Не поширювати ні на кого, ні на його рідних, без його дозволу і тому подібне. Я це їм пояснюю. Відкритість значна. І якщо вони полистають закон про психіатрію, він дуже прогресивний наш закон про психіатрію, вони розуміють, що до психіатра можна йти сміливо. І поступово, крок за кроком, оця стигма все-таки переборюється. Сказати, що вона лише ми такі доморощені, радянські, що залишились, повірте, стигма є і в Штатах, і в Британії. У мене ж куча друзів по всьому світу, в тому числі колег, і я добре знаю, коли мої пацієнти йдуть в Нью-Йорку до психіатра, і що там відбувається, і так далі. І вони також бояться. А потім вже розуміють, що все окей, можна ходити. І там навіть, біполярно-афективний розлад, чергова фаза, нормально. Ви лікуйтеся, ви виходьте. І це говорять компанії, якими ми користуємося кожного дня. Не буду називати компанію. На цікаву думку наштовхнуло, тому що, в принципі, одна з відмінностей там радянського суспільства від західного – це те, не, умовно кажучи, не меркантильність, менше меркантильність, тому що у нас якась заточка така, і я подумав, що насправді, власне, крін цей в бік психічного персонального здоров'я, це теж насправді є великою відмінністю, і що теж важливо. Хороша, цікава думка. Після війни що нас чекає? І особливо, що нас чекає з військовими, як цьому давати раду, тому що 20% військових американських, які в Афганістані, в Іраку служили, мають розлади. Ми отримуємо сотні тисяч людей, які повернуться. На початку війни ця цифра звучала дуже конкретна цифра, яка торкалася посттравматичного стресового розладу. Я нагадаю, що після пережитих якихось страшних подій, в тому числі війна,
Не лише ПТСР. Тривога, депресія, алкоголізм дуже вилазить, ну, залежність наркоманія. І так далі. Наркоманія, соціальні катаклізми, делінквентна поведенка, в буцегарні вони попадають. Купа розлучень зараз, я знаю, в країні є, тому так, що Сполучених Штатах сім'ї розвалюються. Да. Сім'ї розвалюються, сім'я повинна бути разом. І якщо він залишився тут, а вона виїхала в Польщу з дитиною, прилаштувала вже дитину, і вже сама працює, і вже якось говорить польською мовою, а дитина взагалі щебече тою польською мовою, і є перспектива в дитини в університет поступати, і ще якісь це доплати. Це трагедія. Чи буде ця сім'я триматися до кінця? Вона потягне його на себе, можливо, але... Дуже багато сімей, і, направду, так, війна розлучає. Тому треба робити все, щоб українці поверталися. Тим більше, що просідає якраз відсоток дітородного населення, тих, тієї молоді, яка буде творити майбутнє України. І вона активно виїхала. Ну, залишаються ті, хто повинен, може служити, якраз дітородні. І якраз поїхала та, яка може народжувати. Вона народить від поляка, від іспанця, від американця, від аргентинця, від ще когось. Вона народить, бо вона класна. І в неї гени хороші, українські і тому подібне. І це дійсно велика біда. І на це потрібно звертати увагу. Ми моделюємо ситуацію, що психічних розладів, це не ми, це і ВОЗ моделює, і програма моделює, що, скоріше всього, що психічних розладів, вони різко не підуть вниз. Скільки буде перехрест? 5, 10, 15, іноді по деяких розладах і 20 років. Є ще одна річ, яка дуже дискусійна, ми не знаємо кінцевої відповіді, так чи ні. Це, наприклад, чи буде вплив колективної травми трансгенераційний. Цікаво. Це, от ми всі з вами знаходимося в колективній травмі, тому що вона задіяла все соціум. Не окремо взятий район чи якусь біду, коли там трапляється техногенна катастрофа, а весь соціум. Історія показує, що там, де був задіяний весь соціум, в колективні травми відбувалися зміни, в тому числі генетичні, у наступного покоління дітей. Тому і термін такий трансгенераційний, через одну генерацію, через одне покоління. Конкретні дослідження, уже наукові дослідження, торкалися Другої світової війни, і це були Нідерланди, голодаючі Нідерланди, коли... німецькі окупаційні війська, борючись з терористичними актами на залізні дороги проти німецьких військ, влаштували голодування 100 тисяч населення. Діти цих нідерландців, які пережили цей голод, попадали в лікарні. І це було велике наукове дослідження, де відстежували, якщо батьки голодували, до чого ти схильний як дитина, чому ти попадаєш в лікарню. Тобто була статистична обробка матеріалу, і було показано, що вони були більш схильні до цукрового діабету, метаболічного синдрому і навіть шизофренії. Угу. І це було прив'язано конкретно до колективної травми. Ми з нами знаходимося точно так же в колективній травмі. І якщо так, то, скоріш за все, от актуальність цієї програми, вона не завершиться в день перемоги. Клац, і програма закінчилася. Тумблера нема. Ні, тут повинно бути, якраз підготувавши спеціалістів, ми повинні і далі працювати, забезпечуючи це психічне здоров'я, в тому числі, наприклад, дітей, які ще не зовсім усвідомлюють цю війну, або які народяться від тих батьків, які знаходилися в постійному стресі, і які вже якось змінили свій організм у силу цих дистресових переживань. Але немає відповіді, що саме. Я привів нідерландців, були і інші дослідження, які захворювання. У нас буде залежати від багатьох факторів, від оцієї соціальної амортизації, від реалізованості емоцій. Наприклад, я сьогодні почала ми з чого? Що дуже багато людей переживають негативні емоції. Лють, страх, ненависть, я готовий своїми руками задушити і тому подібне, і так далі, і так далі. Це нормально. Окей, от уявіть, що так багато людей, і я відчуваю ці емоції. І тепер уявляємо цю ситуацію. Війна йде. Війна рухається закономірно. Тобто українські війська тихенько чи не тихенько, чи швидко, з допомогою наших дружніх західних партнерів, відвоює, вийшли на кордони 1991 року, війна закінчилася. Ну, ніхто ж не піде надальше на Москву і тому подібне. Війна закінчилась на кордонах 1991 року. У мене запитання дуже просте. А що ділося з вашими емоціями?
Так, ви раділи, ви пили шампанське, ви в'їжджали від чого завгодно, день, два, три, місяць і так далі. Ви вичерпали свою лють, ненависть, якщо відбулася якась велика трагедія в житті людини, втрата, близьких і так далі. Приклади світових воїн показують, що ні. Правильно. І ми починаємо заходити в оцей емоційний шлейф, де твої емоції не реалізовані до кінця. Частково реалізовані, а до кінця не реалізовані. Тому що приклад Другої світової війни – це реальна денацифікація, це суд над основними злочинцями, це демонстрація на весь світ, що міжнародне право повинно керувати, і ми все-таки накажемо тих, яких були причетні до цих злочинів, до цієї біди. Ось ми їх вішаємо, ось репортаж, ось завершено. Потім возити по концтаборах тих німців, які казали, це не ми, це вони робили. Давайте поїдемо, що вони робили тих, хто жив поряд з вами і кому ви піднімали руку. Якщо подібні речі будуть виконуватися, наприклад, на сусідній території, то я погоджуюсь, емоції будуть реалізовані. А якщо ні? Якщо ні, ну не знаю, будемо страждати. От тоді будемо, от про це йде мова. А якщо йде страждання і ти вже не маєш на кого вилити, ну, не маєш. Все, ти в своїх кордонах, ти в своїй державі, і тобі кажуть, розбудовуй, так, твої емоції в стороні, давай будувати. А емоції залишились. Я все одно тільки при одній спогаді, або зустрівшись своїм знайомим, який втратив двох дітей, в мене виникають недалеко нерадісні емоції. Ми будемо ненавистю передавати. І це починає лупити по твоєму здоров'ю. Тобто ситуація розвертається. Чому ми говоримо, війна завершиться фізично, але вона не завершиться ще в голову. Які поради? Ох, Нобелівська премія. Ви даєте, я починаю велике дослідження. Ну, по-перше, потрібно зрозуміти і дослідити, чи дійсно колективна травма буде мати такий вектор. Це аж до генетичних досліджень. Це ж гіпотеза, ми ж по факту зможемо. Ми говоримо, ми зараз почали співпрацювати з нашими американськими колегами, які конкретно займалися, є така професор Даніеліо, самий крутий спеціаліст в області колективної травми, в неї величезні книги і дослідження на цю тему, ми з нею співпрацюємо, адаптували шкалу, її шкалу, така хороша наукова шкала, переклали з її дозволу, починаємо ці роботи для того, щоб давати конкретні рекомендації, розуміти. Але, щоб зараз ми знову не звели все психічне здоров'я навіть повоєнної України до спеціалістів в області психо, психотерапевт, психолог, психіатр, медичний психолог і так далі. Я нагадаю, ще раз нагадаю, психічне здоров'я – це забезпечення тебе, робота, щасливі твої дітки, можливість літати і їздити, самореалізація, вектор роботи, підйомний для стартапу, відновлення житла, нормальні зустрічі з друзями, харчування. Все оце входить в слово «психічне здоров'я», навчання твоїх дітей, щастя, радість, що ти живеш в країні, Україні, не треба збирати гроші, щоб послати дитину вчитися в Польщу чи в Британію. Нехай вони тут щастя, тому тут буде найкраще. Якщо це буде працювати, а воно вже відноситься не до області медицини, правда? Якщо воно буде працювати, тоді дійсно ми будемо швидко вирулювати. От на це будуть йти великі затрати. Прям хороша думка про те, що економіка і діяльність, вона теж буде впливати на наше... 100%. Неможливо відірвати одне від іншого. Прекрасно. Хотілося б поговорити ще, але, в принципі, вже фактично годину говоримо. І серйозно? Так, мусимо закінчувати. Дякую дуже за змістовну роботу, за змістовну розмову. Сподіваюся, що це не остання. Прям дуже цікаво було. Дякую дуже. З нами був Олег Чабан, психотерапевт, доктор медичних наук. З вами був Василь Самохвалов. Дзвіночок, лайки, дізлайки, коменти хороші, коменти погані. Все прочитаємо. Ні, наша погані. Хай дають хороші. І так в тому житті стільки погано. Давайте один одного поглажувати. Коти, які гладять, ростуть великими. Це я знавець котів. Ви як Хемінгуей, фактично. Побачимось.